Дільниця зачинилася рівно о 20-й, і комісія взялася до підрахунку і протоколів. Порахували голоси за 3 хвилини, далі взялися заповнювати протоколи. Голова комісії Олена Болешна каже, в день голосування все відбувалося за законом про вибори. Інцидентів не було і помилок також. В нас спостерігачі є, і вони знаходяться зараз тут з нами на дільниці і будуть з нами до кінця підрахунку голосів. Спостерігач Володимир Молотюк повідомив, стежив за процесом увесь день і зауважень немає. Дільниця відкрилася о 8 годині ранку, порушень і зауважень не було ніяких. Так як виборців у нас було небагато, 3, так що все було вчасно і нормально. Виборці цієї дільниці – пацієнти лікарні, стаціонар якої розрахований на 60 ліжок. Зараз в лікарні капітальний ремонт, тому пацієнтів всього 3. Член комісії Антоніна Бойко каже, працює на дільниці в лікарні 3-й рік. Жінка розповідає, до ремонту виборців було кілька десятків. За її словами, і один виборець, який перебуває в медичному закладі, має право голосувати. Ми надаємо право свого волевиявлення для людей, які знаходяться на лікуванні тут. І дуже часто це люди зрілого віку. Це люди, які не завжди можуть пересуватися так, як би вони хотіли. Це люди після інсультів, які мають якісь вади здоров'я. І специфіка в тому, що треба бути дуже толерантними і делікатними з цими людьми. За законом про вибори, бюлетені комісія повезла здавати після опівночі і в супроводі поліції. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини.